10 грудня відбулося перше засідання новообраних депутатів Хустської ОТГ – однієї з найбільш перспективних планів розвитку громад Закарпаття, за думкою багатьох експертів. Розпочалось засідання з традиційної присяги депутатів. Також присягу озвучив і новообраний голова Хустської ОТГ Володимир Кащук. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Потім присутні перейшли до робочої частини засідання. Згідно з порядком денним була обрана лічильна комісія. Таємним голосуванням депутатський корпус обрав секретаря ради. Ним став Василь Губаль. Підтримую слова, які були сказані на рахунок об'єднання всього депутатського корпусу міського голови. Підтримую слова, що вся громада має об'єднатися. І сьогодні Хущина в черговий раз показала, що ми вміємо не домовлятися, а об'єднуватися. Це правильно. Запрошую всіх до співпраці. Заступниками очільника ОТГ обрали Василя Калина, Івана Подолея, Василя Сабодиша та Івана Федька. Керуючою справами обрано Генрієту Маханець. Також під час сесії до секретаріату була подана інформація про створення фракції рідного Закарпаття у Хустській ОТГ. Головою фракції став Дмитро Білецький. В цілому засідання пройшло у конструктивному руслі. Я би дуже хотів, щоб ця наша команда, яка в цьому залі сьогодні була налаштована на конструктивну роботу. Бо тільки конструктивна робота нам дасть можливість забезпечити ті задачі, які стоять перед нами. Питання обрання секретаря міської ради, ним обрано 27 голосами депутат Губаль Василь Іванович. Сьогодні ми затвердили 4 заступників Хустського міського голови, безпрецедентне рішення і керуючого справами, де віддали практично 39 голосів. Всі, жодного не було. То один утримався, у кого був конфлікт інтересів, один із депутатів, який йде на посаду, скажімо, заступника міського голови. Тому старт у нас початий добрий, хороший старт. Як зауважив очільник Хустської ОТГ Володимир Кащук, попереду у депутатського корпусу ще багато роботи. Це і вирішення першочергових завдань адміністративного характеру, узгодження та аналіз поточного і майбутнього бюджетів, і продовження низки соціально важливих програм. Саме тому було вирішено оголосити перерву та продовжити засідання вже наступного тижня.